In recognition of this book's advancement of new research and analysis from a Ukrainian viewpoint of a historically sensitive period in Ukrainian-Polish relations, which will no doubt help generate future academic discussion on this topic, the Peterson Literary Fund 2021 Translated Book Award goes to The Gordian Knot, The Second Polish-Ukrainian War, 1942 to 1947. The author is Volodymyr Wiatrowicz, the translator is Ksenia Mariniak, and the publisher is Horner Press. Translated from the original work published in 2012 by the University of Kyiv Mohyla Academy Publishing House, the 2019 edition being recognized tonight is translated from Ukrainian into English. Ми раді, що на сьогоднішніх урочистостях є присутній автор другого видання книжки «Друга польсько-українська війна 1942-47 років». Історик, публіцист, народний депутат Верховної Ради України пан Володимир В'ятрович. Доброго вечора усім. З великою приємністю перебуваю тут. З великою приємністю зустрічаюся з такою великою кількістю знайомих людей. Нарешті хочеться вірити, що такі зустрічі знову повернуться в наше життя, що ми будемо спілкуватися не тільки через інтернет, не тільки через Zoom, а вживу. І дуже мені приємно, що, власне, приводом для цього стала, зокрема, моя книжка. Книжка, яка дозволить усім тут присутнім поглянути на одну з частин історії України, драматичну частину історії України. Взагалі, розповідати історію України українцям для мене є одним, напевно, з головних завдань в моєму житті. І я дуже радий, що, виконуючи це завдання, я мав можливість завжди розраховувати на підтримку. На підтримку дуже багатьох людей. Я дуже радий, що цю підтримку я отримував навіть, як тільки починав свій шлях. Ще 25-26 років тому, будучи студентом в Львівському національному університеті, я був одним із стипендіатів фонду «Смолоскип», який сьогодні згадувався. Так що це теж була одна з інвестицій пана Стенлі Пітерсона, зокрема, інвестиція в тих людей, які продовжили свою роботу. Я продовжую свою роботу як історик. Я дуже радий, що тут у залі є велика кількість тих людей, які допомагали мені у дослідженнях, які допомагали мені популяризувати історію, тому що завдяки цим людям видавалися мої книги. Я дуже радий, що тут є багато тих людей, які підтримували нас і в важкий час, коли за наші погляди на історію нас намагалися переслідувати. Ті люди, які в 2010 році, коли після зміни влади, приходу до влади режиму Януковича, нас намагалися залякати, нас намагалися навіть ув'язнювати за наші погляди на історію, вийшли на протести тут, в Канаді, вийшли на протести в Україні, працювали тут з канадськими політиками, зробили так, щоб ці переслідування зупинилися. Я вважаю, що нам вдалося досить багато зробити в тому, щоб українці знали свою історію. І, напевно, зараз справді вже найвищий час, найвища пора робити так, щоб історію України знали не лише українці, історію України знав світ. І це потрібно не тільки для того, аби світ був повніший, аби одна з важливих частин історії світу, українська історія, була відома всім. Це потрібно і для розуміння сьогодення. Це потрібно для того, щоб світ розумів, що робиться зараз з Україною. Це потрібно для того, щоб світ зрозумів, що робиться зараз довкола України. Це потрібно для того, щоб світ розумів, що українці зараз захищають не стільки свою країну. Українці зараз захищають світ свободи. Це потрібно для того, щоб світ зрозумів, що українці в цьому захисті світу свободи потребують підтримки цілого світу. І я переконаний, що розповідаючи свою історію, ми робимо Україну міцнішою, ми закладаємо основи для цієї підтримки світом України. Тому величезна подяка фонду імені Пітерсона, який вийшов на реалізацію, власне, цього нового рівня –
розповідати, допомагати зрозуміти, розповідати українцям їхню історію світові, допомагати світові зрозуміти історію. Я дуже радий, що серед тих перших книжок, які відзначені цим фондом, є моя книжка, яка присвячена дуже важкій історії, історії польсько-українського конфлікту. Історії, яка, на жаль, насправді не є ще повністю історією. Минулим, яке продовжує жити в сьогоденні. Це одна з тих ран в житті обох народів, які часто, дуже брутально використовуються політиками для погіршення стосунків сьогодення. І я переконаний, що саме через розуміння того, що справді сталося десятки років тому, ми зможемо краще подолати цю рану. Ми зможемо краще зрозуміти, що всі ці непорозуміння між українцями і поляками завжди були корисні лише третій стороні. Ми зможемо зрозуміти, вивчаючи цю історію, що ми маємо об'єднувати свої зусилля. Ми маємо робити все від нас залежне для того, аби така історія, історія польсько-українського конфлікту, ніколи не повторилася. Аби описана в моїй книзі Друга польсько-українська війна залишилася останньою польсько-українською війною. І тому я хочу подякувати тим людям, завдяки яким з'явилася ця книжка. Це славної пам'яті Микола Заворуха Свинтух, який один із голів оргкомітету Волинь-43, власне, був одним з ініціаторів видання польською мовою цієї книжки. І, власне, ця книжка вже вийшла польською мовою і досить швидко розійшлася на польському книжковому ринку. Я хочу подякувати теперішньому голові цього оргкомітету Волинь-43 пану Петру Кардошу, який продовжує роботу, який був одним з ініціаторів, власне, видання вже англійського цієї книги. Хочу подякувати Мирославу Іванику, який продовжує сумлінно досліджувати цю тему і допомагав мені так само в виданні цієї книги. Хочу подякувати взагалі всім членам цього комітету Волинь-43 і, очевидно, особливо перекладачці пані Ксені Мариняк. Хочу подякувати доктору Тарасу Кузю, який був автором вступного слова до цієї книжки. Редакційному колективу, який працював над книжкою. Очевидно, окремо хочу подякувати пані Лесі Шимко, голові літературного фонду імені Пітерсона, яка серед дуже багатьох достойних книг знайшла, зокрема, цю книгу. Хочу подякувати всім членам журі за те, що відзначили мою книгу. Для мене це справді було дуже приємною несподіванкою і буде, очевидно, натхненням для продовження роботи. Дуже дякую всім.